Сашо, на своїй інстаграм-сторінці ви розповідаєте про свою мандрівку до Штатів, і в вашому інстаграм багато світлин, фото звідти, і, зокрема, ви розказуєте, як місцеві ставляться до військових. Угу. В них справжня культура, так, повага, культ військових. Чому нам треба вчитися в американців? Чого нам бракує тут? Я думаю, що з часом і наші люди до цього дійдуть. Ну, на даний момент, чим я стикаюсь, в Америці зовсім все було по-іншому, оскільки люди поважають, там і ще із дитинства люди поважають, якби солдат. Є така, ну, якби етикет у них, навіть не дивлячись те, що великий якийсь футбольний матч, якщо на стадіоні буде хоч один солдат, всі його визвуть на середину поля, і всі люди стануть і будуть аплодувати йому, якби підтримувати, нема такого. А в нас відносяться, багато хто, звичайно, осудив таку мою фразу, що на мене дивилися в Україні як на прокаженого. Тому що, ну, ніхто не помічає, ну, розумієте, коли ти бачиш ці погляди, і ти розумієш, що люди не знають, як до тебе звернутися, тому що бачать тобі молодого хлопця, ну, якби вони не знають, чи запропонувати допомогу, чи ні, чи я ображусь. Тому я всіх закликаю, що ваша задача просто запитати, а погодитись чи ні, це вже обере людина сама, якби, і... Ну, ці погляди досить неприємні. І коли почали багато хто оспорювати, що це не так, ну, я себе накручую, що люди насправді так не думають. І дуже такий гарний був випадок. Я періодично протез знімаю, оскільки мені ще боляче ходити, щоб трошки-ножка відпочивала, і можу їхати в транспорті без протеза на костилях. І одного разу я зайшов у метро на протезі, без протеза, на костилях. На милицях. Так, і люди на мене так подивилися, ніби... Ніби, ой, це що, черговий попрошайка? Да, ну і просто відвернули голову. Ну, я просто став, де бачив місце, тоді було дуже людно, людей дуже було багато, я став, де міг спертися, ну, трошки і втриматися. Тут люди трошки вийшли з метро, дивлюся, стоїть бабушка старенька із паличкою. Я тоді не втримався, дістав телефон, візняв бабушку, візняв себе, візняв сидячих людей, тоді вже трохи люди вийшли. І запостив це. І за таким запитанням хотів донести, чи готові люди, адже таких, як я, буде багато. Ну і, якщо чесно, я залишив це в TikTok, помістивши це відео, я отримав кучу хейту. Дуже багато. За що? Мало підтримки. За те, що а тебе що язик відсохне, попросити, щоб хтось тобі уступив місце. А може бабушка не хоче, щоб їй хтось уступив місце. Просто як тільки звільнилося місце, бабушка пішла сіла. Звільнилося ще місце, пішов я сів. Тому що дійсно ще на одній нозі, ще в той момент, мені важко було сидіти. Зараз, да, ми з реабілітологом працюємо, я укріпляю всі свої м'язи, мені легше. І, ну, я розумію, що люди таким чином якби оправдують себе, і вони намагаються знайти якесь виправдання. Але я не хотів закликати там когось звинуватити чи ще. Я хотів просто, щоб люди були більш уважніші. Ну і все. Я розумію, що в кожного якісь свої клопоти, кожен десь відволікається на свої думки і все. Але елементарно просто... Сашо, вибачте, але не може бути ніяких клопотів, тому що ви та ваші побратими зараз воюєте за нас, за людей, які можуть їхати в тому метро. І тому я перепрошую за ту частину, яка не може собі дозволити просто подякувати військовим за те, що вони роблять. І очевидно, що таких військових, як ви, в нашому суспільстві буде багато. Елементарне дякую. І як сказав один з гостей моєї програми, Олександр Будько-Терен, елементарно вклонитися і сказати дякую військовому, цього буде достатньо і приємно. Шарахатися і тікати від вас, цього не потрібно робити. І з того, що мені знову ж таки казали військові, вони не потребують жалю. Так. Вони потребують підтримки і просто нормальної людської розмови. І ми маємо про це постійно пам'ятати, Саша. Тому мені здається, що той хейт по відношенню до вас був несправедливим. І ви, як ніхто, маєте доносити до суспільства, як нам з вами правильно спілкуватися, для того, щоб ми не робили таких помилок в майбутньому.